Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 червня. Сьогодні у випуску. Війна на українській землі. 22 червня у День скорботи сумчани вшанували пам'ять жертв Другої світової. М'ясо без холодильників. У Сумах провели рейд, аби виявити та припинити стихійну торгівлю. Сумський державний університет увійшов до трійки кращих вишів у рейтингу «Топ-200 Україна». 22 червня 1941 року страшна звістка про війну увірвалася у домівки українців та понівечила мільйони життів. У День скорботи сумчани вшанували пам'ять героїв, які боролися за свою землю. Скорботна процесія проходить біля меморіалу «Вічна слава». Пам'ять загиблих бійців, які полягли під час Другої світової війни, вшановують покладанням квітів. Цього дня, 77 років тому, фашисти нанесли страшний удар. 22 числа в 4 часа по московському, в 3 часа по берлінському времени німецько-фашистські захватчики почали бойові дії проти нашої країни. В ночь перед этим агентура Гитлера, Германии и диверсанты были заброшены на территорию прилегающих областей Западной Украины. И они вывели из строя все линии связи. В первый день то, что почти 600 тысяч человек попали в плен или были убиты. Это страшный день. 22 числа. Шану тим, хто поклав своє життя за батьківщину, висловлюють посадовці. Говорять, відвага героїв минулого століття стала прикладом для прийдешніх борців за мир. Я пам'ятаю, як мені дід розповідав, як він з полону втік з полону своїм товаришем, як повернувся на фронт, як він воював, як в Празі закінчив в 1945 році свою, можна сказати, і його особисту війну, як закінчилася Друга світова, як вони раділи тоді, як відбудовували наше суспільство, як відбудовували нашу країну. І ми сьогодні схиляємо голову і дякуємо всім, хто віддав своє життя, хто віддавав сили під час війни, хто віддавав свої сили під час відновлення нашої країни, нашого міста. Велике їм спасибі і велика шана героям. З першого до останнього дня, скільки я тут буваю, я кожного разу переконуюся в тому, що війна – це горе. Війна – це погано, війна – це смерть, війна – це вдови, війна – це осиротілі діти. І взагалі нічого гарного від війни немає. Перемога дійсно – це шана нашим батькам, дідам і прадідам. Жителі Сумщини, що прийшли до меморіалу, згадують подвиг своїх рідних. Мій дідусь один повернувся з війни, всю війну він шофером пропрацював, а другий дідусь загинув під Ржевом, під Москвою оборону, там, в Москві. Що розповідали тоді вам? Чи пам'ятаєте? Розповідали і бабусі, і коли загинув мій дід в 43-му, до 43-го ж листи приходили, якісь там деякі, то тяжкі були часи для воїнів, цих визволителів. Це мій тесть, найближча така мені як людина. Батько моєї дружини, він воював з 42 по 45 рік, повернувся з пораненнями, на жаль, у 2006 році він помер. Запам'яталися його згадки звільнення Праги, дуже важкі були за звільнення Праги. Він воював у 3-й танковій армії маршала Рибалко, був танкістом. Закінчив війну у Берліні у званні старшого сержанта. І дуже часто згадував ті страшні дні. Олександра Васильівна згадує свого батька і відчуває особливу гордість. Батько повернувся з війни, провоювавши всі 4 роки і навіть пройшовши війну з Японією. Через те всі оці пам'ятні дати, урочисті, тривожні, які пов'язані з Великою Вітчизняною війною, для нашого покоління залишилися в пам'яті. Батько прийшов з фронту, і я появилася на світ. Через те війна для мене – це спогади тих фронтовиків,
які потім приступили до відбудови, які отак рішуче по-фронтовому, самовіддано відбудовували зруйноване господарство. Минатимуть роки, змінюватимуться покоління, і настане той час, коли зовсім не залишиться живих свідків Другої світової. Але пам'ять про воїнів вічна, як і бажання миру на рідній землі. Хочеться, щоб в країні наступив мир. Це перше і головне, і все інше – це не має значення. Тільки мир. Я бажаю всім миру, і щоб скоріше наша країна встала на свої, як кажуть, нормальні рейки. Марина Карпенко, Валерій Коваленко, АТВ. Що означає для сумчан 22 червня? Чи пам'ятають вони цю дату? Та як виглядає війна очима дитини? Спогади тих, кому довелося пережити страхіття Другої світової, у нашому наступному сюжеті. Перші дні війни Максим Іванович Сідельник зустрів 11-річним хлопчиком. Пам'ятає і той день, коли німці висадились на парашутах в його рідному селі Куземин, що на Охтирщині. А в нас центр і так униз туди до Ворскли. Дом стояв, там, значить, і там пулеметчик в душних замаскирувався. І він оцих парашутистів 9 чоловік убив. А його піймали от, коло Ворскла і переломили на так, яблуня росла, його переломили отак. І хоча вік не дозволяв брати активну участь у боях, діти намагалися допомогти. Максим Іванович пригадує, як, озброївшись протитанковими гранатами, із хлопцями вирішили підірвати машину німців. Наробили галасу і навтюки. З нами був інвалід, він з дитинства інвалід, на костелі ходив. Я кидаю цю гранату, чорний дим, ото й все, і льод, все взорвалося, стовп чорного диму. От. І ми всі тікати. Так оцей інвалід, він плигав метрів за 6. Він упереді був усіх, біг. Що означає для сумчан 22 червня? Та чи пам'ятають вони цю дату? Я в Совєтському Союзі народився, у нас це початок війни. Бабушка була в концлагері, а дідусь був в плену і два рази біжав. Дуже складно сказати. 1941 рік. 41-й тоді війна. Якщо я не помиляюся, то... річниця війни, да? Ну, начало, по-моєму. Віроломно напала Германія на Совєтський Союз бувший. Воювало тісно, він воював дуже недовго. Буквально півгода провоював і попав в плен. Його освободили американці. Дата 22 червня, 1941 рік. З війною. Скажіть, а ви знаєте, як вона розпочалася? На Київ напали. 4 часа утра, 22 июня. Начало Второї мирової війни. Німецькі війська порушили кордон Радянського Союзу. Дідусь був у полоні. Повернувся з війни із осколком під серцем. Операцію не можна було робити, тому що це було небезпечно. І коли він був у полоні, їх там годували морквою і буряком, і після того він ні буряка, ні моркви не їв. Бабуся розказувала, що дуже тяжко було з малою дитиною, родився в окопі. Вижила, став мені батько. З чим вас асоціюється дати 22 червня? Ні з чим, чесно. 1941 рік. Може, 22 червня, початок Великої Вітчизняної війни. 4 години ранку почали спочатку бомбувати, а потім перейшли річку Неман. Мій батько помер 88 років, і я кажу, хоч ну не то, що слава Богу, що він не дожив до цієї війни. Хіба б він мог це пережити? А саме головне, щоб швидше оця чума російська закінчилася в нас. Родителі, діди віддали життя. Это скорбная дата, поэтому как-то ее нельзя отмечать, но ее... о ней надо помнить. Анна Світлична, Євгенія Козубиця, Сергій Матенко, АТВ. Нам не було 16, пішли ми на війну. Вони добре пам'ятають день, коли 77 років тому війна прийшла на нашу землю. День, який позбавив їх мирної юності і змусив стати солдатами. З ветеранами Другої світової зустрілися представники опозиційного блоку. Представники опозиційного блоку збираються біля меморіалу вічної слави. Вшанувати пам'ять тих, хто наближав День перемоги, але до нього не дожив. Хто 22 червня 1941 року став на захист батьківщини від загарбників. 77 років назад
Объединенная Европа под флагами гитлеровской Германии. Это все, которые напали на нашу родину. Я хочу сказать, что наш народ не сломился. Наш народ выдержал. У нашего народа была вера в победу. А Сумщина – это сердце партизанского движения. Это кузница кадров героев Советского Союза. Наш народ с верой в победу одержал ее и дождался 9 мая. После 22 июня всегда наступает 9 мая. Поэтому мы помним, гордимся. І понині на Сумщині живі учасники Другої світової війни. Ані Плохотніченка, 97 років, учасниця партизанського руху. Розповідає гостям про день, коли розпочалася війна. Перший день, коли почався, я якраз я училась у Лебедині в технікумі. І приїхала з домові. Ну, это же лето, каникулы. Да. И тут я услышала, уже мы приезжали, когда нам сказали, что началась война, мы кричали, мы рыдали, мы не знали, что делать. Спогади про війну в її поезії. Лідія Фролова, якій нині 93 роки, читає рядки, і кожне слово – пережита нею історія. Нам не было 16, и пошли мы воевать. О, как тяжко вспоминать. Меня спасла родная ты, забыть я не могу. В огне мы все пилали, ползла, меня спасая. Ты сильная, ты храбрая, в те дни войны была. Донька Лідії Фролової розповідає, у 41-му мати додала собі один рік, аби потрапити на фронт. Почему я обратила внимание уже постарше, думаю, да что такое 25-й год, а тут не смотрю армейскую книжечку, смотрю ее, а там совсем другой год. Ну, поэтому вот. Так что она с молоду шла. Еще брат у нее был, сейчас умер. Они друг за другом шли до Берлина, вот так вот, старше на год, год как умер. Вот. И они все время воевали вместе. Цим жінкам пощастило, вони зустріли День перемоги. Потім розбудовували зруйновану країну, виховували дітей, онуків і зараз спостерігають, як підростають правнуки. Головне, говорять, аби пам'ятали, якою ціною далося нинішнє мирне життя. Большому сожалению, сегодня нынешняя власть делает все возможное, чтобы переписать нашу историю, чтобы наш украинский народ забыл свое героическое прошлое. Сегодня массово переписываются факты и искажается история. Я хотел бы, конечно, обратиться к нашей молодежи, чтобы они не верили новой идеологии, потому что народ, который забывает свое прошлое, не имеет будущего. Представники опозиційного блоку певні, нові покоління мають знати про тих, хто пройшов крізь пекло війни заради світлого і мирного майбутнього. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. М'ясо без холодильників, риба із комахами і цукерки невідомого походження. У Сумах провели рейд центральними вулицями, аби виявити та припинити стихійну торгівлю. Спершу учасники рейду проходять вулицею набережна річки Стрілка, де одразу ж виявляють незаконні ядки з товаром. На вимогу надати документи з дозволом на торгівлю продавець починає виправдовуватись. Ми більш не будемо винуваті. Так, викликаю поліцію. Та не треба нікого викликати. Так, а що ви хочете оце? Ви скажіть, що ви хочете робити? Протокол складати. Інші продавці, помітивши перевірку, одразу починають збирати свій крам. Ще одним порушником правил торгівлі і благоустрою виявився підприємець, який збуває з яток кондитерські вироби по всій території Сум без жодних дозволів. Поруч – торгівля продуктами харчування, що швидко псуються. З машини по вулиці Тараса Шевченка у 30-градусну спеку без холодильного обладнання збувають м'ясо, рибу та ковбаси. Як виявилось, дозволу на торгівлю теж немає. Все должно бути в холодильнику. Ми ж говорили, тоді, коли починали минулого року. Хорошо. Холодильник должен бути тут. І дозвіл на виїзну торгівлю у вас повинен бути. Обов'язково. Тобто до всіх однакові я поняла, умови. Хорошо. Тільки за перше півріччя 2018 року на незаконних торговців накладено штраф у розмірі 340 тисяч гривень. Майже 1500 проваджень про стягнення знаходиться у виконавчій службі. Ефективність є, але достатньо низька, тому що настільки обмежене законодавство, і оце ми складемо протокол на них, але вона може й далі торгувати і заставити щось зробити, неможливо. Під час рейду на 4 продавців було складено адмінпротоколи за фактом порушення правил торгівлі і благоустрою.
Штраф від 300 до 2 тисяч гривень. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумський державний університет увійшов до числа 6 кращих університетів України за версією QS World University Rankings і одночасно до трійки кращих вишів у рейтингу ТОП-200 Україна. Обидва рейтинги були оприлюднені у червні цього року. Чи допомагають перші рядки у рейтингам організації кращої якості навчального процесу та наукової діяльності – про це далі. Ректор Анатолій Васильєв відверто задоволений. І Суми, і колектив СумДУ, і його студенти мають усі підстави пишатись тим, що британська компанія QS ось уже п'ятий рік поспіль визначає Сумський виш як університет класичного типу з високою науковою продуктивністю. В одному ряду з такими грандами, як Столичний університет імені Тараса Шевченка, Харківський університет імені Каразіна, Національний технічний університет Київська політехніка, Харківський політехнічний інститут та Львівський політехнічний університет. Сьогодні тільки 6 університетів знаходяться в рейтингу КВС. І в цьому рейтингу ми в цьому році підвищили свої позиції, ми були на позиції 801. До тисячі перейшли в групу 751-800, це успіх. Цей же рейтинг QS нас підтвердив, що університет з високою дослідницькою складовою діяльності і підтвердив, що ми знаходимося в групі ТОП-150 молодих університетів світу, що стрімко розвивається. Вони відслідковують не тільки досягнутий рівень, а й динаміку. І порівнюють університети, яким 1000 років, з університетами, які ще не набрали, як кажуть, історичного досвіду. Загалом до рейтингу QS увійшли 69 українських університетів, говорить Анатолій Васильєв. Але саме перші рядки для СумДУ у цих рейтингах – це ознака, що він визнаний прикладом високої конкурентоспроможності на світовому рівні. Якщо в виші є потужна наука, то це як локомотив тягне за собою якість навчання, якість підготовки, таке інше. Дуже відомий рейтинг, він так, грубо кажучи, четвертий, п'ятий зазначимо у світових, це Webometrics, який нікого нічого не питає. І він виставляє тільки за аналізом, скажімо, популярності сайтів, по кількості цитувань, посилань, тощо. І корелюється. За цим рейтингом ми друге, третє місце в Україні. Останні роки, три, чотири, п'ять, а може і більше років, як кажуть. Так? І воно корелюється з рейтингом QS, де ми сьогодні п'ята-шоста позиція, з рейтингом ТОП-200, де ми в десятці лідерів. Якщо не зважати на рейтинги, то як порівняти себе з іншими вишами? Як зрозуміти, де слабкі чи сильні сторони, і куди рухатись далі у своєму розвитку, говорять в університеті. Рейтинги «Шанхайський», «Таймс», де ми теж в базі даних, а це каталог, це теж там 1000, 1300, 1500 вишів світу, туди теж на конкурентній, на конкурсній основі попадає. Він нас теж відносить до університетів, як кажуть, найвищого гатунку, це так звана категорія дослідницьких університетів. Університетська наука в сучасних умовах розвитку технологій затребувана понад усе, і цьому є яскраві приклади. У нас замовили нашу наукову продукцію біля 1000 підприємств, організацій, які оплачували її з власних коштів, з прибутку. Це не просто дарені кошти. Тобто наша наука потрібна. І це спектр від інженерії, IT, машинобудування до клінічних досліджень. Із них 150 фірм – це замовники Сполучених Штатів, Німеччини, Польщі, інших країн. Це підтверджує більше 200 грантів міжнародних щорічно і таке інше. В СумДУ є цілий ряд так званих внутрішньоуніверситетських програм, які заохочують студентів до наукової діяльності та інших форм всебічного розвитку через студентське самоврядування. Останніх 9 років студенти СумДУ займають найвищі переможні місця на всеукраїнських олімпіадах. А рівень таких спеціальностей, як IT та економічна кібернетика, мають усі чинники для того, щоб у найближчий навчальний рік отримати міжнародну акредитацію, говорить ректор. І такі досягнення є результатом участі у рейтингах. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. Основні шляхи розвитку, підтримки та збереження лучно-степових систем України. У рамках міжнародної науково-практичної конференції науковці із різних куточків України вирушили на унікальну для України Михайлівську цілину. Цьогоріч заповідник відзначає 90 років.
Науково-практична конференція «Основні шляхи збереження лучно-степових екосистем України», яку присвятили 90-річчю Михайлівської цілини, на Сумщині триває два дні. Перший – на базі Сумського національного аграрного університету, другий – у Лебединському районі, аби практично обговорити проблеми та перспективи природного заповідника та ознайомитися із особливостями Михайлівської цілини. На час створення заповідника у 1928 році він займав площу 202 гектари, нині 882, із яких 47 гектарів – це абсолютно заповідна ділянка. В даний час у нас абсолютно заповідна ділянка десь із середини 70-х років займає площу 47 гектарів. Ну що ми можемо побачити? Що на степ потрібно впливати. Тому так як є такі чинники основні – це випалювання, викошування, випасання і, можливо, навіть вирубування. Тому якщо цього не робити, якщо подивитися на цю ділянку 47 гектарів, вона… Як кажуть ботаніки, дендрологи, вона повністю заростає лігнозними біоморфами. Це значить деревно-чагарниковою рослинністю. У цій місцевості природа живе за власними законами, адже не відчуває стороннього впливу. Саме тому, говорять науковці, людина має долучатись до підтримки життєдіяльності флори та фауни, якими багата Михайлівська цілина. 11 видів рослин, на які у різні пори року можна натрапити на території заповідника, занесені до Червоної книги України. Вона називається плакун-трава, по-латині називається літрум. Це та рослинка, яку можна брати в хату, щоб черти не заводились. Особливу цінність мають ґрунти цілинного степу, адже вони ніколи не оброблялися плугом і не були зорані. Дослідження та динаміку зміни складу ґрунту, які відбуваються із наступом лісу, проводять науковці Аграрного університету спільно із колегами з Харкова. Основна така от структура, яка займається по Україні, це інститут ґрунтознавства агрохімії імені Соколовського, це Харків. От вони навіть розбирають гумус по складових. Там гумінові кислоти, фульво кислоти, гумін. І на це навіть європейці хочуть, дають гранти. Але, на жаль, у нас немає у Сумській області такої лабораторії, щоб детально розбирати. В Харків, да. Тобто співпраці ми можемо вияснити і більше тоді надати інформацію, що тут відбувається. З ґрунтами. Окрім цього, говорять науковці, важливо знайомити із природним дивом мешканців Сумщини та інших областей України. Хочемо, щоб ціна відкрилася для сумчан новими барвами, новою стороною, щоб більше тут проходило екопросвітницької діяльності, щоб більше люди знали про неї, щоб більше відвідували. Михайлівська цілина наразі під опікою Національної академії наук України. Проте до цього часу керівництво заповідника не мало приміщення для роботи. Сьогодні до річниці створення цілини адміністрація отримує у подарунок від вихідця із села Великі Луки відремонтовану ним батьківську хату. Село Великі Луки. От там за городом у мене починається Михайлівська цілина. Як бути в іншому місці цієї адміністрації, окрім як на оцьому місці? Чули? Чули. Сьогоднішнього дня оце подвір'я переходить на баланс Михайлівської цілини. Маючи адміністрацію, яка працюватиме фактично на території Михайлівської цілини, значно простіше підтримувати заповідник у належному стані, зазначають у департаменті екології. У першу чергу це боротьба із залісненням території, забезпечення системи пожежної безпеки та охорона від зазіхань агропідприємств. В департаменті екології ми якби піклуємося про збереження, складаємо охоронні договори і пишемо листи на виділення коштів, на виділення всіх неможливих які можуть сприяти розвитку Михайлівської цілини. Я була тут десь років 10 назад, і красота її все примножується. Матеріали та напрацювання, зібрані за час конференції, науковці планують використати у подальших дослідженнях, аби розробити найефективніші шляхи підтримки лучно-степових екосистем України. Тоня Борзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Головною подією літа має стати Олімпійський день на Сумщині. Вже цієї суботи, 23 червня, сумчан запрошують до парку імені Кожедуба. Які цікавинки та сюрпризи чекають на гостей і учасників спортивного свята – дивіться далі. Олімпійський день в Україні відзначають з 2005 року. Сумщина активно пропагує спортивні цінності та ідеали олімпізму, що поєднують у собі спорт, освіту і культуру. Святкування в області вже розпочалися і проходять із залученням 18 районів.
Вже підключилися місто Шостка, Конотоп, Глухів, які провели Олімпійські дні в себе в містах. До програми Олімпійських днів у них входили це і змагання здорового футболу, змагання сплави на байдарках, змагання з вільної боротьби, ветеранські змагання. Серед районів, що долучилися до Олімпійського дня, це вже Недригалівський, Краснопільський, Боринський райони. Для обласного центру святкування Олімпійського дня ще попереду. Організатори обіцяють, воно буде масштабним і насиченим сюрпризами. Начало в 10:00 в програмі і розмінка з чемпіоном, і флешмоб, і соревнування в бігових видах програми, які є основополагаючими в цьому празднику. Найголовнішою цікавинкою – це, власне, наша ініціатива проведення конкурсу повзунків маленьких діточок від 6 місяців до 12 місяців віку, які принципово ще не можуть, ще не почали ходити, і цей конкурс буде у нас один із основних таких моментів. Головною цікавинкою, головною подією цього свята буде наша ініціатива великого флешмобу. Учасники свята під час флешмобу утворять олімпійські кільця. Загалом протягом дня на сумчан чекають змагання з легкоатлетичного кросу, міні-футболу, флорболу, хокею на траві, дартсу, армреслінгу та пауерліфтингу. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Її звуть так само, як доньку американського президента. Окрім імені, їх пов'язує модельна кар'єра. Сумчанка Іванка Кліцова здобула гран-прі конкурсу «Міні Міс Україна» і стала першою з юних городян, хто отримав золоту корону за останні 20 років. «Міні Міс Україна» живе у Сумах. Такою приємною новиною порадував усіх городян перший місяць літа. Після завершення конкурсу минуло кілька днів, та Іванка не почиває на лаврах. Фотосесія у трояндах, незвичний ракурс і місце. Та 11-річну сумчанку труднощами не налякаєш. Знімались, я сиділа на заборі, от в тих розах, і мені попало, мабуть, шипов 5 чи 6. Я здержалась і вийшла розказувати все. Отак от. Переіграла цю боль. Веселий цілеспрямований характер допомагає дівчинці йти вперед. Та своїй перемозі юна королева завдячує перш за все родині, яка вірила в неї і всіляко підтримувала. Я щастя пригала, ридала, плакала, біжала, обнімала свого дитину. Я дійсно була на сьомому небі. Ви знаєте, мабуть, мечта, яка у мене в дитинстві не була, свершилася у моєго дитина. Я дуже рада, що судді дійсно розглянули в ній таку, яка вона є, не іскусственна, а настояща, відкрита. На фестивалі Іванка презентувала щоденник добрих справ, за що її нагородили у номінації 5 найкращих соціальних проєктів. Дарувати людям сонце і не бути байдужими – головний меседж, що прагне надіслати світові юна сумчанка. Іванна как бы, очень така відкрита і життєрадісний чоловічок, який дуже вміє радуватися житті, как бы, віддавати енергію людям. Дівчинка зізнається, від самого дитинства мріяла бути принцесою і нарешті нею стала. Привлекательная, улыбчивая и трудолюбивая. Вот так вот я думаю. У меня просто была цель. Я добилась этой цели. А вже восени сумчанка вирушить до Греції, де представлятиме Україну на конкурсі «Міні Міс світу». Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А просто зараз для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.